Знаєш? Пробач, мушу тебе перервати. Так. Значить, Росія запустила ракети по залізничній станції Чаплина на Дніпропетровщині. Вже станом на зараз відомо про 15 загиблих, 50 поранених, 4 пасажирських вагони горять. Про це вже повідомив президент Володимир Зеленський у виступі перед Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Отак ці подонки привітали Україну з ним незалежність. Власне, це оте відчуття невідворотного, яке от ми з тобою обговорювали, коли піднімалися в ліфті, що цілий день щось іде, і от щось має відбутися. Власне, воно і відбулося. Чаплина на Дніпропетровщині, 15 загиблих, 50 поранених. Це жах. От тепер в цьому контексті треба якось придумати, як підняти бойовий дух наших співгромадян. А я так і скажу, що от ми говорили, що мінорна нота, але ти зверни увагу, про що ми говоримо. Ми вже намагаємося говорити про майбутнє, прогнозувати, думати, як Україна має розвиватися, на що вона має бути схожа. І оцю всю дискусію для нас створили, по суті, Збройні Сили. Тобто ми перейшли від дискусії, як правильно ночувати в бомбосховищі з автоматом, перебуваючи в Києві, от, до дискусії, давай поговоримо про те, а що буде завтра. Оце, мені здається, оце головний здобуток останніх 6 місяців, коли воїни кожного дня на фронті нам відвоюють оці хвилини, які ми можемо присвячувати плануванню нашого майбутнього, а не думати про те, як ухилитися від чергової міни, яка просто падає на голову звичайного мирного міста. Ну і, звісно, дають змогу говорити про те, що ми будемо робити з Роснею, коли нарешті Росія почне розвалюватися. Якось так. А воно почне? Звісно, невідворотно. Мені здається, що як би там не критикували санкції, мені теж здається, що це російські спецслужби намагаються теж розхитати Європу і ставлення до цих санкцій. Оця теза, та що їм ті санкції, ви відділі золотовалютні резерви. Мені здається, що Україна своєю звитягою і мужністю, по-перше, довела, що вона є дійсно країною, а не уламком якоїсь колоніальної імперії. А по-друге, вона своєю оцією жертвою, яку вона принесла, і фактично показала світові, що таке є Росія насправді, вона довела Заходу ту ідею, що з Росією треба вирішувати питання раз і назавжди. Щоб Росія ніколи не була небезпечною. А вона стане безпечною лише тоді, коли вона втратить всі свої ресурси, які вона може накопичувати, як вже показує історія, протягом десятиліть, а потім це вихлюпується у масові терори, голодомори, великі вітчизняні війни, як вони це називають, от, ну і так далі, і так далі. Антоне, дякую, що провів з нами цей вечір непростий. І я на сам кінець хочу, щоб Василь показав зараз фотографії з Чаплинга, щоб кожен з вас побачив, що таке русський мір. І хочу звернутися до мешканців Російської Федерації. Якщо ви думаєте, що кожна краплина, пролита української крові на українську землю, пройде для вас просто так, то це дуже оманливо. Вам треба починати вчити українську мову. Тому що саме українською мовою в суді вас будуть питати, де ви були, коли в Чаплині на 24 серпня 2022 року загинуло 15 людей, 50 було поранено. Тому що українською мовою ви почуєте свої вироки. Всі ті, хто виконував ці злочинні накази, всі ті, хто ці накази віддавав. Саме українською мовою ви будете чути накази через двері ваших казематів. І будете чути українську мову досконно. Тому що те, що ви зараз бачите перед своїми очима, це ваш груповий злочин – це те, що ви допустили. Тому що ви втратили свою державу, вас її вибили з-під ніг, просто зграя зрадників,
ваших. Вони оманили вас, і вони пішли війною на Україну. Але Україна – це не та держава, з якою можна вчиняти так, як з вами вчинили в Нордості, під час Беслану, в Чечні, в Дагестані і під час вибухів в московському метро і в московських висотках. З нами так не можна. І ви це будете дуже довго пам'ятати.